Оперативна інформація щодо російського вторгнення станом на 18 годину 20 лютого. Триває 362 доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом доби противник завдав 3 ракетних та 22 авіаційних удари, здійснив понад 30 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Високою залишається загроза подальших російських авіаційних та ракетних ударів по всій території України. Ворог продовжує зосереджувати основні зусилля на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках ознак формування наступальних угрупувань противника не виявлено. Протягом доби ворожих обстрілів зазнали райони населених пунктів Карповичі, Тимоновичі, Янджулівка Чернігівської області, Бунякине, Атинське, Запсілля, Покровка, Майське Сумської області, а також понад 20 районів населених пунктів на Харківщині. Серед них – Ветеринарне, Глибоке, Мороховець, Вовчанськ, Бударки. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник здійснив обстріли населених пунктів Дворічна, Піщане, Крохмальне і Першотравневе Харківської області, Стельмахівка, Площанка, Невська, Червонопопівка, Діброва на Луганщині та Спірне Донецької області. На Бахмутському напрямку обстрілів зазнали понад 15 районів населених пунктів, зокрема Роздолівка, Васюківка, Бахмут, Кліщіївка, Залізне. На Авдіївському та Шахтарському напрямках противник здійснив артилерійські обстріли понад 20 населених пунктів. Зокрема, це Новобахмутівка, Авдіївка, Водяне, Первомайське, Шахтарське та Нескучне Донецької області. Також ворог завдав авіаційних ударів в районі Олександрополя, Авдіївки, Мар'їнки та Вугледара. На Запорізькому напрямку вогневого ураження зазнали райони 23 населених пунктів. Ворожі авіаудари зафіксовано поблизу Новополя на Донеччині та Малинівки і Малої Токмачки Запорізької області. На Херсонському напрямку від ворожого артилерійського вогню постраждали Херсон, а також райони понад 30 населених пунктів. Серед них Зміївка, Береслав, Веселе, Херсон. 19 лютого з артилерії російські окупаційні війська обстріляли місто Гола Пристань Херсонської області, щоб звинуватити Збройні сили України. Також для формування негативного ставлення до Сил оборони України окупанти продовжують обстріли цивільних об'єктів окремих населених пунктів Каховського та Голопристанського районів Херсонської області. Противник продовжує примусову російську паспортизацію громадян України на тимчасово зайнятих територіях Херсонської області. Зокрема, російська окупаційна влада у Скадовську та Каланчуку, погрожуючи конфіскацією особистого майна, змушує прискорити процес отримання російських паспортів та переоформлення бізнесу, рухомого і нерухомого майна за російським законодавством. У разі відсутності російського паспорта пенсіонерам погрожують залишити їх без виплат. Авіація Сил оборони України за добу завдала 16 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів та удару по зенітно-ракетному комплексу ворога на вогневій позиції. Продовжуйте підтримувати Збройні Сили України. Разом переможемо. Слава Україні!